Вітала, студія продовжує роботу, і наразі ми говоримо про права виборців та правові наслідки їхнього порушення. Поговорити про це до нас завітали Максим Теплицький, громадський омбудсмен захисту виборчих прав громадянської мережі «Опора», і Олександр Мхітарян, начальник відділу забезпечення якості правової допомоги регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Одеській області. Вітаю вас. Тож, сьогодні останній день агітації, завтра в Україні день тиші, і, звісно ж, ми говоримо про те, як пересічним українцям, виборцям сьогодні відстоювати свої виборчі права. Загалом, на вашу думку, ця кампанія відзначилася обізнаністю українців щодо власних прав, чи навпаки? Олександр. Так, ну, за проведеною нами роботою, нами з'ясовано, що українці здебільшого не обізнані щодо своїх виборчих прав. І більше 50% молоді не знають, як навіть перевірити собі у списки виборців. Ви проводили спеціальне дослідження з цього приводу? Або спиралися на чиїсь соціологічні дослідження? Ми спиралися на U-Report Ukraine. Це соціологічне дослідження, яке було проведено в Україні. А коли? У цьому році, тобто, був проведений зріз українців, і навіть 47% молодиків не знають, як проголосувати. Не то, щоб перевірити себе у списках виборів. Ви маєте на увазі, не знають саму процедуру? Процедуру, так. Тобто, так. Як зробити вибір, власне, так? Так? Законодавство певним чином змінилося. Зараз є відповідні реєстри у електронному форматі. І кожен виборець до виборів має право, та я вважаю, що повинен перевірити себе у списку виборців не тільки наявність, але й правильність написання їх прізвища та ім'я по батькові. Дивіться, якщо вже, Максиме, є запрошення, людина отримала, чи варто перевіряти додатково себе в реєстрі? Чи це вже зайвий Я думаю, що це лишнє буде дійство. Я хочу додати, що в реєстрі можна перевірити не тільки на наличие, либо відсутствие себе в реєстрі, но і участок, на якому буде проходити голосування, непосредственно з адресою, навіть і мапою, де знаходиться ця дільниця. Так, я перевіряла, я вже обізнана у цьому питанні. Я теж. Ви знайшли себе, проблем так, не було. У Олександра питала за кадром, якщо немає, наприклад, жодних даних у реєстрі про людину. До речі, до вас зверталися із такою проблемою? І якщо це так, то що робити тоді, Олександр? Я не скажу, що це найпоширеніша проблема, оскільки реєстри здебільшого відповідають дійсності, і всі, майже всі громадяни внесені до цього реєстру. Але є окремі випадки, з якими ми зіштовхуємося і надаємо безоплатну правову консультацію з цього питання. І людина, кожна людина, якщо зіштовхнувшись з проблемою того, що її немає у списку виборців, вона є певна процедура, і вона має пройти по внесенню себе до списку виборців. Але, на жаль, ми кажемо зараз в минулому часі, тому що законодавець визначив, що до 25 березня кожна особа мала право та повинна була з'ясувати наявність себе списку виборців та пройти процедуру, звернутися до відповідних відділів органів ведення реєстру та внести про себе відомості про та уточнити відомості у списки виборців. Тобто вже 4 дні зробити цього не можна, якщо не ти хочеш змінити адресу для голосування. Так. Чи є така можливість або взагалі нема? Хоча й законодавством визначений термін до 25 березня, але ми вважаємо, що існує певна процедура, яка дозволяє громадянам, якщо це з'ясовано було після 25 березня, або наразі у громадянина виникло питання змінити виборчу дільницю, вони мають всі підстави звернутися до відповідної дільниці, яка веде реєстр. Якщо їм відмовляють безпідставно у зміні, тоді є процедура судова. Але з цього приводу краще звертатися до фахівців у галузі права. Тобто можна перенести, і було до 25 березня, скажімо, поки так, тому що все ж таки процедура, хоча Олександр каже, що є, але вона, напевно, буде вже складною. А можна навіть перенести голосування до іншого міста, до іншого району в межах області, так? Тобто обмежень з цього приводу, Максиме, не було? Ні, іменно так. Це касається временно переміщених ліц і просто людей, які нуждаються в перенесенні міста голосування в связи з командировкою, і существує установлений закон
сложна процедура. Ее необходимо пройти как на первый тур, так и на второй, если он будет. Все это прописано и все это возможно. Ви посилалися на дослідження, так? І в ньому, напевно, вже були дані щодо кількості людей, які підуть на дільниці загалом. Тому що є дані соціологів, і вони збігаються щодо того, що дуже мало людей хочуть йти на дільниці. Хоча багато експертів, до речі, і у цій студії казали, що для України явка зазвичай висока у порівнянні, наприклад, з європейськими державами. Але ми нарікаємо на те, що у нас явка мала. Чи це так? Ну, як показує дослідження, то у нас приблизно 40% українців заявили своє, виявили своє бажання піти та проголосувати. Це меншість. Да, це меншість, але це дуже великий, ну, це не дуже великий, це достатній відсоток для того, щоб обрати президента. Ну, ми, я так вважаю, але ми розтручаємося зовсім в інші сфери. Хочу сказати наразі, що питання з тим, виникає більше питання з тим, що приблизно 40 тисяч осіб вже на даний час звернулося, звернулося до відповідних органів для зміни місця голосування. Оце вже показує, що активність виборця про реалізацію свого права, тобто виборець не зупиняється. Якщо бачить перешкоди, він дотримується процедури. 40 тисяч осіб – це дуже багато. Ну, до речі, мені здавалося, що це така процедура. Розумієте, не завжди виборець, маючи і себе в списках, так, і отримавши запрошення, маючи усі документи для того, щоб проголосувати, піти на дільницю, багато хто каже, я не піду просто. Тобто, маючи усі можливості, люди відмовляються. Але є зростання тих людей, які все ж таки навіть перешкоди, перепони проходять і все ж таки голосують. Це говорить про більшу усвідомленість вибору українців, як ви вважаєте? Я считаю, что да. Ну, действительно, к сожалению, у меня есть люди, знакомые, которые считают себя патриотами, но говорят, это так сложно пойти и не из кого выбирать. Всего лишь 40 человек не из кого выбрать. Я думаю, что таких, такого выбора больше не будет и никогда не было. Ну, здесь надо себя заставить. Это сознательность, да, граждан. Либо они делают это, либо не делают. Сейчас они выбирают президента, потом будут выбирать парламент. Это курс страны на ближайшие годы и своє будущее люди вибирають. Чому таке відношення у многих? Ну, мені непонятно і неприємлемо. Дивіться, ви стали ініціаторами такого, ну, скажімо, проєкту «Я маю право голосу», так? Тобто ви з лютого, ну, скажімо, у хорошому сенсі агітували за те, щоб просто йти на дільниці, віддавати свій голос. Насамперед, наскільки я розумію, проєкт був направлений все ж таки на молодь українську, так, Олександр? Так, дивіться, з цього приводу хотіло би зазначити, що дуже малий відсоток молоді буде задіяний в виборчому процесі, тому що молодь не проявляє активності в цьому. Це щодо опитувань. Да, це щодо... Реальність може бути іншою все ж таки. Ну, взагалі... Будемо сподіватися, принаймні. Взагалі ми на це сподіваємося, і одна з місій БВПД, безоплатної вторинної правової допомоги, була у тому, перш за все, щоб надати людям правопросвітні, здійснити правопросвітні заходи, пояснити людям, що голосувати і реалізовувати своє право голосу – це важливо. І ми настроювали, перш за все, коли проводили тренінги по Одеській області для працівників безоплатної правової допомоги, ми настроювали людей приблизно на наступне, наших працівників, що особа, яка звертається до правової допомоги, має у будь-якому випадку, ви маєте в будь-якому випадку пояснити їм також і про право голосувати, як це робити, яка процедура, і допомагати людям перевіряти себе у списках виборців. І тим самим заохочувати людей йти на вибори. Тож сьогодні ви все ж таки рекомендуєте сьогодні і завтра ще й час перевірити все ж таки себе у списку виборців. Це перше. Давайте тоді поговоримо про процедуру. День виборів, ранок, 31 березня. Так? Як людям діяти, на що би ви, Максиме, рекомендували подивитися уважно і на що звернути увагу саме у цей день на дільниці, після того, як вже вийшли з дільниці?
Ну, понимаете, здесь надо начинать по порядку. Приходит человек на избирательный участок и получает бюллетень. Он расписывается в списке, расписывается в отрывном талоне, и он сразу же на месте, не отходя от члена комиссии, который получает бюллетень, должен проверить, нет ли в этом бюллетене каких-то отметок. Если эти отметки есть, он сразу же на это обращает членов комиссии внимание, наблюдателя, ему заменяется бюллетень. После этого он уже заходит в кабинку, осуществляет там свой выбор, любым путем ставит галочку, крестик и так далее напротив данных кандидата, идет, бросает в урну. Он никому не должен сообщать. Принуждение к сообщению – это нарушение, мы поговорим позже об этом, наверное. Ну, вот такие вот Але вещи. Є така річ, як екзит-поли, коли питають, за кого голосувала, так? Це ж пряме питання. Ну, вони не спрашивают данные. Фамилия, имя, отчество, то личных данных они не получат. Але якщо я не хочу відповідати, я маю право не відповідати. Конечно, это 63-я стаття Конституції. Ви маєте право не відповідати на любые вопросы. Щодо зіпсування бюлетенів, якщо сам виборець, отримавши свій бюлетень, щось зробив не так, як йому діяти тоді? Любой избиратель имеет право заменить бюллетень, если он его случайно проголосовал не напротив того кандидата, кого хотел, либо в момент голосования передумал, он имеет право выйти к комиссии и заменить бюллетень, получить новый, о чем будет сделана отметка, но обращаю внимание, что такое действие можно сделать только один раз. То есть второй раз такое недопустимо. Ну, я думаю, що це зроблено законодателем з цілею недопущення злоупотреблення различних. Добре, було дуже багато інформації про маніпуляції, про попереджали про те, щоб йшли на вибори зі своїми ручками. Була інформація про те, що в Одесі на деяких дільницях кабінки з прозорими, ну, власне, матерію прозорою. Тобто, видно, навіть журналісти перевіряли, сказали, що видно, якщо можна, якщо у нас є така можливість, режисерів попрошу показати, власне, ці кабінки, ось вони, звісно, насправді прозорі, так? Тобто, якщо ти ставиш свій вибір, а поряд у кабінці стоїть інша людина, вона бачить, де ти поставив галочку або крестик, так? Позначення. От, до речі, це є порушенням законодавчого права чи ні? Я вважаю, да, що це нарушення избирательного законодательства і здесь пряме нарушення принципу тайності голосування. Вже сьогодні говорять про те, що просто дільничні комісії, ну і власне ЦВК загалом, як центральний орган, який регулює підготовку до виборчого процесу, просто заощадили гроші і купили, ну, таку дешеву тканину. Тобто це вже треба зараз змінювати оперативно до неділі, чи якщо вже така ситуація, виборець не має можливості обирати ту чи іншу дільницю і буде голосувати, ну, отак. Ну, якщо говорити не о технічній можливості, а о том, як треба робити, то я вважаю, що да. Я считаю, что голосование должно быть тайным, никто не должен видеть волеизъявление избирателя. А щодо ручок, що скажете? Ну, я також вважаю, що не треба, до речі, перебільшувати, але якщо людина може взяти свою ручку, то хай візьме, йому буде, так мовити, спокійніше. Тобто це не заборонено. Законом не заборонено, так? Так, да, все, що не заборонено, то дозволено, тому... Беріть свої ручки. Чому? Щодо селфі та фото у самій кабінці, чи заборонено це законом? Заборонено, звісно. Це втручання у виборчий процес, це заборонено. Тому що особа не має права агітувати таким чином, чи комусь показувати як. Дивіться, якщо робиться просто фото, воно не висилається у соціальні мережі, воно не показується далі на дільниці. Ми ж не можемо це дізнатися. Це фактично може свідчити, що особа має намір продати свій голос. Тобто, якщо спостерігач або член комісії побачить, що людина фотографує у кабінці, хоча це теж складно, тому що якщо кабінка нормальна, не така, як ми показали, то цього не буде видно, так? Він має право що, відібрати бюлетень у людини? Ні, звісно. Ну, здесь я би ще остановився на такому моменті, що таке селфі в кабіні, да? Тобто, молодіж, чоловік може сфотографуватися просто в кабіні. Ми говоримо о тому, що нарушенням є фотографування самого бюлетеня. Вже з вибором зробленим? Так, да, так. Да. Угу. Чистим можна сфотографувати? Ну, я думаю, що да, форма, в принципі, не являється секретною.
Вот. Если человек просто фотографируется в кабине, здесь, я думаю, ничего такого нет страшного. Если человек фотографирует свой бюллетень, все-таки это является нарушением тайны голосования. Вопрос в другом. Если в его действиях состав какого-то правонарушения, преступления, то есть с того момента, как он... у него возникло желание, попытки передать кому-то эту информацию, за деньги тем более, то здесь уже имеет место состав преступления. Понимаете? Ну, а если мы говорим, допустим, как в предыдущие разы избирательной кампании, когда граждане, допустим, в кабинках фотографировали бюллетени, и наблюдатели это видели, что там происходит вспышка фотоаппарата, то здесь, конечно, тоже есть нарушение, но реагирование не в рамках уголовного права или процесса, а в рамках избирательного законодательства здесь составляются соответствующие акты о нарушениях. Але людина все ж таки проголосувати може. Вона опускає бюллетень туди, куди треба, а потім вже займається оцими справами, коли на неї там пишуть заяву. Ну да, это, конечно, здесь... Тобто вибір людина все ж таки може це зробити. Різні речі. Добре, людина зробила вибір, пішла з дільниці, якщо помітила якісь порушення у процесі або вже вийшовши з дільниці, куди звертатися? І, до речі, що, ну якщо дуже так коротко, що може вважатися таким грубим порушенням законодавчого права, що може помітити, власне, пересічну українець? Ну, давайте по порядку. Если человек увидел нарушение на избирательном участке, во-первых, он может обратиться к наблюдателям, которые присутствуют на участке. Он может обратиться к членам комиссии. Если эти нарушения совершены членами комиссии, конечно, лучше обратиться к наблюдателям. Всегда есть у нас правоохранительные органы, есть полиция. Можно совершить звонок на 102, если совершаются грубые нарушения. Ну, я думаю, что... На каждой дільниці мають бути все ж таки кілька поліцейських, да, напевно. Да, но он не дежурит в самом участке, где происходит голосование, а в предбаннике. Я думаю, что наилучшим вариантом было бы обращаться к наблюдателям. Они все-таки люди подкованные в этом вопросе, и они уже сориентируют любого. Але вони представляють різних кандидатів у даному разі. Теж може виникнути якісь складнощі? Ну, понимаете, здесь надо говорить о том, уже разбирать, какое конкретное нарушение. То есть, если это общее нарушение, то все равно, к какому наблюдателю обращаться. Если это нарушение какой-то конкретной политической силы, то, наверное, надо обращаться к наблюдателям от другой. То одразу питати, ви кого представляете, да, так? Да, конечно. Добре, які ще можуть бути порушення? Що ви можете назвати? Ну, скажімо так, давайте складемо якийсь топ там із 5 пунктів, які найбільші порушення, які були на попередніх виборах і можуть повторитися на цих. Я думаю, що є сенс обсудити нам іменно ті нарушення, які являються преступлениями. Я хочу обратить внимание граждан на то, что были внесены изменения в уголовное законодательство, и на этих выборах будет считаться преступлением не просто получение денег в качестве подкупа за голосование за какого-то конкретного кандидата, но и сам факт дачи согласия на получение денежных средств. То есть я разъясню, если какому-то избирателю по телефону или в личной встрече поступает предложение о том, что давай ты проголосуешь за того или иного кандидата, я тебе за это заплачу 500 гривен, то с того момента, как этот избиратель говорит «да, хорошо», он совершил преступление. Навіть якщо це телефоном, і це записана розмова. Даже це буде приводом телефон. Для суду это, засудити цю людину. Если производятся соответствующие оперативно-розыскные мероприятия, негласные следственные действия, то есть такие прецеденты, есть приговоры уже по Украине, где записывались организованные группы, которые подкупали избирателей, это все фиксировалось на соответствующие средства полиция, и потом был приговор. То есть, но это было до того, как были внесены изменения в законодательство. На этих выборах, если будет такое зафиксировано, то будут и избиратели, которые дали согласие на получение денег, преступниками. Они будут осуждены судом. Также хочу обратить внимание на то, что повреждение бюллетеня является преступлением. То есть мы будем говорить... Якщо розірвали, наприклад, або підпалили, так? Есть два вида. Уничтожение и повреждение. То есть уничтожение, понятно, полное уничтожение. А повреждение – то, что такие действия, которые не позволяют их использовать в дальнейшем для подсчета голосов, будем так грубо говорить. То есть...
Ну, это два разных действия, но образуют один и тот же состав преступления. Кроме того, есть такое... Две галочки. Это бюллетень не будет враховываться? Просто не будет учитываться, я думаю. Это не будет считаться преступлением. Вот. Есть такое преступление у нас, когда члены комиссии выдают бюллетени не тому человеку, который в списке есть, да, подписан. То есть... Зачастую такое происходит в сельских населенных пунктах, а это родственники чьи-то, а там бабушка, а она не может проголосовать, давай мы ее внукам дадим, ее детям, ее там, брату и так далее. Это преступление. Опять же, здесь в данной ситуации преступником выступает как член комиссии, который выдал этот бюллетень, так и человек, который получил. То есть здесь на этом моменте люди не понимают этого, на этом надо акцентироваться. Мы ведем работу именно в этом направлении, разъясняя вот такие моменты. Це основні порушення, так? І повертаючись наостанок до теми явки і до власної ініціативи, яку ви пропонували, і продовжуєте працювати ще над цим, що можете сказати людям, які вирішили взагалі не йти 31 березня на дільниці, не віддавати свій голос? Олександр, прошу. Ну, я, по-перше, хотів би сказати, що у нас будь-яка особа має право прийти і проголосувати. Це є право. Перш за все, не обов'язок. Але це, я вважаю, святе право. Тому я пропоную кожному прийти і його реалізувати на виборах. Це, я думаю, так би мовити, реалізація нашого майбутнього. І ще хотів би зазначити, що центри безоплатної вторинної правової допомоги будуть працювати у штатному режимі в суботу та неділю. Виборець, який зіткнувся з проблемами у сфері права, реалізації свого права, має можливість звернутися до нас за місцем знаходження там, де він зареєстрований, діють відповідні бюро безоплатної правової допомоги та відповідні місцеві центри. Можна зателефонувати до контакт-центру протягом ефіру? Так, ми показували цей номер телефону. України безкоштовно та цілодобово працює єдиний контактний центр безоплатної правової допомоги, телефон 0800-213-103. Тобто я ще раз підкреслюю, що місцевий центр та бюро безоплатної правової допомоги працюють по штатному режиму в суботу та неділю, а контактний центр цілодобово. Так, Олександр, дякую вам. І, Максиме, що є у вас сказати виборцям, які не хочуть скористатися своїм законним правом? Я думаю, что такая позиция очень печальная, и такие люди, которые не хотят пользоваться свое право, не понимают, что на самом деле государство — это не чиновники, государство — это они. И такой своей позиции они лишают себя права на какие-либо дальнейшие возражения и жалобы в будущем на то, что вот у нас здесь так, не то, то не то. Вы сделали свой выбор. Все. Ви відстранилися. Тобто, я так вважаю. Добре, дякую, що ви завітали. Сподіваємося, що порушень буде мінімальне число, і що роботи у вас буде поменше, і 31 березня пройде найголовніше – спокійно, як треба, по закону. Дякую вам. Нагадаю, що сьогодні поговорити про права виборців до нас завітали Максим Теплицький, громадський омбудсмен із захисту виборчих прав громадянської мережі «Опора», та Олександр Мхітарян, начальник відеозабезпечення якості правової допомоги регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Одеській області.